Потрощені будівлі, знищена інфраструктура – це те, що залишилось від потужного гіганта з виробництва сірки, який перестав працювати у 96-му році. Після реструктуризації у 2004-му тут утворили хімічне підприємство «Сірка». Воно виживає тим, що надає послуги, зокрема транспортує газ, електроенергію, добуває та продає питну воду і сировину для цегельного заводу. Та тепер підприємство хочуть виставити на приватизацію. Адже держава зобов'язалася перед Міжнародним валютним фондом позбутися підприємств державної власності. Це є смерть для нашого підприємства. Це ліквідація робочих місць. Так, як проходила приватизація в попередні періоди часу, це є ліквідація. Це не приватизація, це просто ліквідація підприємства. Тут працює 150 людей. Працівники готові взяти підприємство в оренду у держави. Вже звертались до Кабміну та Міністерства економіки. До сьогоднішнього дня, відповіді ми від Міністерства Мінекономіки і торгівлі України і Кабінету міністрів не маємо. 2 місяці тому підприємство почало виготовляти сировину для розкислення ґрунтів. Реалізовувати її хочуть сільським господарствам України. Для цього потрібно запустити нову лінію виробництва. Таким методом, як ми старалися робити, дуже воно енергоємке, дуже багато газу. Зараз є нові методи грануляції. Основне, зараз, щоб зробити нову лінію по грануляції. Ведуться переговори про те, щоб залучити сюди якийсь іноземний капітал. Є, зацікавлюється, дається реклама продукції для того, щоб демополя висівати. Новий бізнес-план розвитку підприємства директор презентуватиме вже у четвер очільнику області. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.